На початку нового року набула чинності постанова Кабінету міністрів про зміни в правилах дорожнього руху. Відповідно до цього швидкість 60 км на годину змінена на 50. Водії ж на ці зміни реагують по-різному. Скоростного ограничення 50 км в час. Категорично плохо. Чому? В центрі міста положительно. А не в центрі? А не в центрі міста, по набережній можна робити більше, я так вважаю. Та, в принципі, нормально відношусь. Ну, якщо б воно соблюдалося у нас. Ну, є місця, де 50 немає сенсу їздити. А що це за місця? Набережна, наприклад. Я за. Ну, тому що це хоч як-то, може бути, знизить безпечність учасників движення, як водителів, так і пішоходів. Отрицательно. Чому? Ну, тому що город стане. Треба, щоб... Ну, трафік був чуть-чуть поживіє. Обмеження є, а контролю немає. В Україні відсутні пристрої, які б фіксували порушення. Тому поки що листи щастя неслухняним водіям не надходитимуть. Зафіксувати швидкісний режим патрульних, на жаль, на цей момент немає можливості. Тому, в першу чергу, тут так, правосвідомість громадян, водіїв, в першу чергу, своя безпека на першому місці повинна бути, і безпека оточуючих, інших водіїв і пішоходів. Якщо немає можливості зафіксувати це правопорушення, це не означає, що його можна скоювати. Штраф за перевищення швидкості залишився також незмінним. Поки що за порушення на 20 км на годину доведеться сплатити 250 гривень. За більше, ніж 50 км на годину – 510 гривень. Створення аварійної ситуації на дорозі коштує 680 гривень. І у нас залишається стаття 122 Кодексу об адміністративних правонарушеннях в той же редакції, в якій вона була раніше. Поэтому на сьогоднішній день нету норми, яка б предусматривала, що превышение на 10 км в час скорості вже є адміністративно наказуемым. Остається старий ліміт – це превышение на 20 км в час. Поліцейський може останавливати. Вопрос в другому – як він встановить факт превышения скорості. Однак у Дніпрі встановлюватимуть різний швидкісний режим на окремих ділянках. У мерії зазначають, спеціально створена організація з питань дорожнього руху проводить аналіз проблемних вулиць. Зробити во всьому місті 50 км – це абсолютно нелепе рішення. Тим більше, ну, давайте такий приклад. Ми в цьому році плануємо і встановимо розділительний брус там, від жилмасива Парус до річпорта. Да? Ну, які 50 км? Тобто, я вважаю, після установки розділительного бруса там спокійно можна ставити знак ограничення 80 км в час. Після того, як в мерії затвердять швидкісний режим на окремих вулицях міста, Дніпродорсервіс розпочне встановлювати відповідні дорожні знаки. Їхній дизайн не зміниться. Громадяни обіцяють заздалегідь проінформувати про зміни дорожніх знаків через ЗМІ та на сайті міської ради. Евеліна Михайленко, Ольга Добаріна, Олександр Верногоров, Олександр Височин. Новини 9 каналу.